Це ферма у селі Бережинці Теофіпольського району. Нині тут вигодовують понад 500 голів великої рогатої худоби. Серед них і 260 корів. Раніше фермери здавали молоко Білогірському молокозаводу. Але нині постачання припинили. Молокопереробне підприємство заборгувало їм понад 2 мільйони гривень. А це призвело до того, що фермери не можуть купити тепер необхідні корми та ліки для худоби. А ще вплинуло на виплати заробітної плати працівникам. Кожен день здаємо на маслозавод по 4 тонни молока. За це ми повинні получати кожен день там в пределах 25 тисяч коштів, а їх немає. І того буксує наша галузь тваринництва. Ми требуємо своє, наболівше, щоб нам вернули кошти. І так же саме люди требують заробітну плату, яку ми, якщо молокозавод нам не дає, то ми будемо розраховуватись теж із запізненням з людьми, заробітною платою. 3 мільйони нам заборгував молокозавод. За ці гроші ми мали купити нетелів і поставити пластикові вікна і підвищити зарплату тваринникам на фермі. З такою ситуацією зіштовхнулися усі фермерські господарства, які входять до структури ТОВ «Україна-2001» та реалізовували молоко Білогірському молокозаводу. На знак протесту вирішили організувати мирний мітинг під стінами підприємства. Пікетувати вийшли понад 100 працівників. Трудовий колектив вирішив проявити ініціативу, відповідно зібратися на цю мирну акцію протесту, донести свою позицію керівництву ТОВ «Білогір'я молокопродукт» і відповідно привернути увагу влади до цієї проблеми. З 1.06 з підприємством, на якому ми працюють, припинились розрахунки. Загальна заборгованість станом на сьогоднішній день становить близько 6,5 мільйонів гривень. Ми за ці гроші могли б щось і придбати нові корови, і построїти приміщення, поремонтувати, а так не видають коштів, і нам і зарплати не будуть. Бо за ці гроші могли б нам і зарплату підвисити, та й мусимо збиратися і стояти. Не знаємо, чи нас послухає хто, чи ми достукаємося, якесь віконце, але ж стоїмо. До протестувальників приїхали представники місцевої влади і міліція. Кажуть, проблему треба вирішити мирним шляхом. Такої ж думки і керівники молокозаводу. Втім, спершу з народом та журналістами спілкуватися вони відмовилися. А згодом погодилися провести перемовини з ініціативною фермерською групою за закритими дверима. Протестувальники донесли до керівництва молокозаводу свої вимоги. На жаль, керівництво відмовилось вийти поспілкуватися, аргументуючи те, що в них є виробничі питання, і вони зайняті. Свою позицію ми їм висловили, дали їм строк погашення 10 днів банківських. Якщо відповідна заборгованість не буде погашена, ми будемо змушені здійснити повторну акцію. З вимогами фермерів керівники Білогірського молокозаводу не погоджуються. Відмовилися зустрітися й журналістами. Лише телефоном вдалося почути їхнє бачення проблеми. Є проблема. У нас немає реалізації, і ми не знаємо, коли будуть ці гроші. Ми не заставляли кого нам здавати. Тобто на той час всіх це влаштовувало. Фактично буквально за один місяць ми закрили 1 100 000, якщо це взяти Україну-2001. На цьому тижні ми закрили 2 мільйони. І на тому тижні ми розробили графік, сказали, хлопці, ми можемо давати по 100 тисяч в день, тобто 500 тисяч в день, щоб вийти з цієї ситуації. З таким варіантом погашення боргу не погоджуються не лише фермери, а й директор товариства «Україна-2001». Каже, що хоче зробити усе можливе, аби його працівники були задоволені. Однак судитися не збирається. Якщо в подальшому не буде реагування, щоб знали значки молока, що молоко товариству не потрібно, ми заблокуємо це підприємство. І щоб вони теж не попали таку халепу, як ми, краще туди не везти молока. А ми будемо вже триматися до останнього, у нас нема іншого виходу, як отримати свої кошти за дану продукцію. Отож, якщо борг у 6,5 мільйонів гривень не буде виплачено за 10 днів, молокозавод у Білогір'ї сколихнуть нові, радикальніші акції протесту.